Я якщо у них підприємців ця сума збільшилася в порядку на 18 гривень, то з цих 18 гривень збільшилася вартість захоронення на 11. Решта 7% складають та сума, на яку збільшується вартість наших послуг. То останній раз підняття тарифів у нас було затверджено сесією у грудні 2014 року. Того, що наскільки в нас ситуація може змінитися, якщо ми в дальнішому не будемо надавати послуги у районі, це знає кожен сільський голова, кожен мешканець округу, не тільки міста і села. Ми з 1 березня відновлюємо роботу по всім населеним пунктам Виноградівського, де ми працювали, про що ми додатково оголосимо і буде повідомлено також у засобах масової інформації. За межі району і за межі області є домовленість з трьома-чотирма містами. Поки що будемо використовувати, будемо просити найближчі пункти прийому, але свідомо мери міст, сіл, які готові приймати, допоки питання не врегульовано юридично-технічно, не називати, тому що, ви розумієте, там також може бути якісь невдоволення з боку громадян. Ми голосували за голову райради, Віталія Володимировича, тоді були депутати у нас той районний, обласні всі сиділи. Міські, тобто, депутати, правда? За вашими спинами. Всі сиділи. А чого тепер вони вас не піддержують? Чого ви з ними не можете знайти общий язик? Бо вони не платили в чужий район 6 мільйонів гривень, мінімум. Бо 3 мільйони виділить районна рада, правда? І, а ви виділите теж 2-3 мільйони на захоронення. Не можу повірити, що якесь місто сусіднє візьме наше сміття. Не можу повірити. Хочу вірити, бо хочу, щоб район був чистим. Але що тоді, якщо почнуть вивозити АВ машинами, а там буде блокуватись? Куди діне сміття? Ну, є запевнення, що... Де гарантія? Хто гарант? Ви мені скажіть, хто гарант? Хто це буде курірувати? За 26 рішення прийнято. Що ви так ставитеся безвідповідально до питання утилізації мусора в районі? Я буду сам ініціювати і своїх колег просити, ви на ваших округах доводили до людей, що депутати, які ви обрані вами, заблокували систему вивезення твердих побутових відходів. Якщо якась сільська рада чи якийсь голова сільської ради не бажає заключати договір з фірмою АВ, будь ласка, це його питання, хай він вирішує сам. Ви пройдіться по району, по дорозі, подивіться, якщо на даний час це творить. А якщо місяць чи ще два не буде себе возити, будемо сміттєвити так, як цигани в районі жити. Це не дуже легко говорити, друге питання. Люди се звертають до голів сільських рад, до депутатського корпусу. Що будьте добрі вирішити питання, бо нема куди мусор вести. Я не знаю, чи в районі є десь... Давайте окремо за сміття. За сміття окремо. За основу ми ті ставимо пропозиції на голосування. Як ви підняли дух?